Ну, наверное, все життя кожного віруючої людини, воно нерозривно зв'язано з Словом Божим. І воно має, знаєте, таку динаміку, коли воно відкривається. Це, як знаєте, така глибина. І скільки ти не вичерпував, воно завжди має цю глибину. Ніхто не знає так Слово, як має, повинно мати знати, так як знає Господь. Але ми пізнаємо, ми углубляємося. І те, про що я хочу говорити про Боже відношення до кожної з нас. Про незрозумілу Божу любов. Хочу сказати, що любов неможливо зрозуміти, але на всіх мовах є слово любов, так? На всіх мовах. І я вже не можу там перераховувати, я вже не можу там сказати, бо мов багато я не знаю. Але всі люди кажуть про любов. А коли спитати, а що то таке на любов? Хто може пояснити, що таке любов? Жертва. Так. Але ви знаєте, що любов, вона може бути пізнана, вона може бути зрозуміла для людини. Її більше ми не пояснюємо, як пояснюєш любимій людині, як ти її любиш. Чоловік жінці пояснює, як він її любить. Але ж хочу вам сказати, воно видно, коли жінка любима чоловіком. Ну так? Воно ж видно. Я нікого не хочу з вас якимось чином так обідати. Може, не склалося у вас в сім'ї. Шукаю пісні. Де вона мене? У мене пропала ця книга в Біблії. Придеться мені і з вами говорити, і придеться шукати одночасно. Я вже до цього, в принципі, звик, але я звик до другої Біблії. І, знаєте, можна казати, що я знаю, що таке любов. Я знаю, як Бог любить. Але я вважаю, що краще переживати любов. Що там пояснювати? Переживати любов. І от дивіться, якщо ми візьмемо 13 розділ послання до Римлян, там таке написано, що бо заповіді, там починається не вбивай, а не перелюбствуй, не вбивай, не лжесвідетельствуй на рідній мові, не кради і не побажай всі в одному цьому слові. Люби ближнього свого, як самого себе. І далі написано, що любов є виконання закону. Або виконання усіх тих приписів до закону, які є. То я розумію, коли людина живе в такому стані, може, і не все ти розумієш. Заповіді вони дані для того, щоб аналізувати. Але ми розуміємо, що коли людина ходить в любві, то вона виконує всі требування, вже скажу це слово, всі постанови, закон. І вона ходить в такій легітимності перед Богом. Знаєте, нема до чого причепитися до людини. Все в неї в злагоді з Богом, в гармонії. У мене є питання. Якщо Бог дав оці постанови, заповіді, він сам їх виконує чи ні? Бог виконує ці заповіді по відношенню до нас. І Бог, я впевнений, він дає нам силу або благодать виконувати і жити в законі любві. Дає нам, він на нас це виливає. Бо якщо ми б цього не мали, то яким би чином ми могли б любити? Ви розумієте, Бог не любить людину, а він від неї просто требує таке, каже, ти давай люби. Людина не розуміє любові, не живе в любові, а Бог від неї требує, каже, давай люби, бо будеш ти покараний. І розумієте, дуже часто таке складається відчуття. І я хочу вам сказати,
до вас запитати, чи ви розумієте, що то є Божа любов? Ви знаєте, дуже багато людей, вони намагаються заробити, навіть на підсвідомості заробити. Я навіть бачу, як служителі нашої церкви, вони заробляють Божу любов. Я це відчуваю. Може, я помиляюсь, може. Але я відчуваю, я бачу, що людина робить дуже багато, але подивися в очі, вона така нещасна. І я жалкую, мені дуже шкода. І знаєте, ми так виросли в цьому світі, що з самого змалечку нас якби так склалося, що нам треба її заробляти, цю любов. Може, батьки нас і любили безумовною любов'ю, але для нас це можливо стало незрозумілим, їхня любов. Ми її не зрозуміли. Життя так склалося, що все життя ми заробляли, заробляли і заробляли. Хочу знайти це місце. Я зараз знайду, так. Да. Я повторюсь, бо я вже проповідував про це. І в пісні «Піснях» ми читаємо якби молитву улюбленої до улюбленого. І дивіться, що вона каже. Це 8 розділ, 6 вірш. Він каже, вона каже до нього: «Поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печать на рамена своє, бо сильне кохання, як смерть». Чому таке зрівняння? Тому що в цьому світі ми не знаємо нічого сильніше за смерть, але любов більша за смерть. Але є таке порівняння, що це незмінно. Ви розумієте, що ніхто живим з цього світу не уйде. І чому таке порівняння? Тому що Бог любить всіх досконалою любов'ю. В падінні, в досягненнях, коли ти в почоті і славі людській, і коли ти під якимись тягарами, ударами і зневазі від людей, Божа любов завжди досконала до тебе. Пам'ятаєте, що Христос сказав на хресті? Совершилось. Тут недалеко ця книга Екклезіаста, я вам читав з 3 розділу. Все, що робить Господь, до того не можна нічого додати, і від того не можна нічого відняти. І воно має вічну дію. І Бог це робить так, щоб боялись або поважали Його. Ну то справді, коли ми дотикаємося до дій Божих, вони нас потрясають, ці дії Божі. І от дивіться, через усю ту могутність, яка є в Бозі, є дещо більше, бо Іван написав нам в першому посланні: Бог є любов. І знаєте, це такі речі, іноді ми кажемо, це якісь такі сентиментальні речі, але я хочу вам сказати, що це основна потреба людини — бути любимою. Бути любимою, особливо в такі тяжкі періоди, коли ти сам на себе дивишся, тобі навіть важко на себе дивитись. Або ти кажеш, чому я так погано поступив? Як можна до мене відноситись? Як одна людина казала, я сам себе не люблю за такі речі. Мені соромно. Мені дуже важко від цього. Але хочу вам сказати, коли ми самі себе не любимо, Бог не змінюється. Зараз я говорю до вашої душі, до вашого розуму. Але я вірю, що Божі слова, вони сповнені сили і Духа Божого. Заздрощі непереможні, або ревність, так, як ми кажемо. Немов той Шеол, його жар огню, воно полум'я Господа. Води великі не зможуть загасити кохання, ані ріки його не зальють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили би зовсім. Або в синодальному мені подобається, як написано. Якщо б хто давав все багатство свого дому за любов, он був би отброшен з презрення. Хочу вам сказати, Бог не потребує, це м'яко сказано, або не хоче
щоб ми за любов йому платили. Це дуже сильна ідея, яка закладена. Де найбільше відкривається Божа любов? Де, що найбільше для мене? Знаєте, я це почав розуміти, і я вдячний Священному Писанню тим людям, які мене навчили проповідувати Євангеліє на вулицях. На вулицях неспасенним людям. Тому що по мірі того, як я проповідував Євангеліє, я зараз хвалюсь Господом, я почав розуміти, що Євангеліє – це найбільший вираз божественної любві. Я побачив і почав розуміти. Знаєте, може це спочатку було моє розуміння, але я все більше і більше став переживати, наскільки він любить. І я сам собі думаю, то невже можна вичерпати? Я думаю, що неможливо вичерпати, то наскільки Бог любить. І я хочу сказати, що Бог своєю любов'ю змінює серце людини. І більш нічого не може нас змінити. Ми можемо бути такими, знаєте, знатоками Біблії. Ми можемо бути такими закорінілими, ну, в церкві людьми. Але що я бачу в Ісусі Христі? Що люди до Нього тяглися. Люди до Нього линули. Особливо, коли Петро каже, Господи, ми не розуміємо, що Ти говориш. Як їсти Твоє тіло і пити Твою кров? Ми не розуміємо цього. Але в Тебе слова життя вічні. Куди нам іти? Ми не можемо піти від атмосфери відношень з тобою. І я хочу вам сказати, що Дух Святий, він такий самий. Він такий самий. Я розумію, чому люди відступають від Бога або відходять від Бога. Вони не переживають, вони чують. Але вони не переживають, наскільки Бог любить нас. Наскільки Його серце до нас. Наскільки Він готовий відкликнутись, коли ми каємось. Відкинути від нас темряву, оздоровити нас, зробити в нашому житті ті переміни, які Він хоче. Я не кажу, що в цьому житті ми не будемо мати потрясінь, викликів. Навіть горе може прийти. Навіть якісь речі приходять, які ми не розуміємо, чи розумів Йов, що з ним трапилось. Це ми читаємо перший розділ. Це ми бачимо розмову між сатаною і великим Богом, нехай ім'я його буде благословенне. Але Йов цього не знав. Але що він каже? Чи тільки за добре я буду Богу дякувати? Я буду дякувати і за це. Чому? Я хочу сказати, він розумів, що Бог його любить. Він страждав, він плакав, він кричав у небо. Але я вірю, що саме те, що він розумів і наскільки це можливо, але мені важко зрозуміти цю людину, цю велику людину Йова. Але він знаходився в любові Божій. Ми бачимо в його словах слова віри і надії. Він каже, що в цьому розпадаючомусь тілі я побачу Господа. Мої очі його побачать. Я побачу його. Він потребував суда Божого. Він не боявся йти на суд до Бога. Як і Давид. Ви пам'ятаєте, коли Давид пересчитав людей в армії в себе? Він мав заплатити за них по повсікля, якщо він перераховував. Він цього не зробив. І Бог йому покарання назначив. То була вимога до Давида. Бог завжди Давида направляв на те, щоб він в Слово Боже дивився. І ось дивіться. Він каже йому, там дві умови було, коли він міг постраждати від людей. Він каже, ні, Боже. Краще я постраждаю від тебе. Краще мені попасти в твої руки, в твої суди, ніж в руки людей. Давид розумів, що ну такі люди. Головна думка, яку я хочу винести звідси, Бог не потребує, щоб ми платили йому за любов. Уявіть, якщо б моя жінка, будучи мільярдершою, а я нижчий, босий, голий, простоволосий, і ми побралися, і вона мені за любов кожного разу платила гроші. Або ще чимось. Це любов? А на що Бог дивиться? Що має бути? А давайте подумаємо, що має бути?
Взаємність. Дуже хороше слово. Має бути взаємність. Бог розчитує на взаємність. Не на те, щоб ми служили йому, платили йому, робили щось. А він розраховує на взаємну любов. Дуже сильний вираз в 11 розділі послання до Римлян. Бо все від нього. Все ним. І все до нього вертається. Але хочу вам сказати, що як от Руслан сьогодні говорив, ми повертаємо Богу. Ми не платимо. Ми повертаємо. Бог вчить нас повертати або бути взаємними. Коли ми починаємо розуміти слово взаємність, це нас переводить зовсім в іншу сферу відношень. Що ми не раби, ми не наняті. Чому я вам казав, що Євангеліє вічне? Тому що дії Божі вічні. Чому Бог мене врятував або тебе врятував від пекла, від смерті? Чому? Хто мені скаже? І нас, які мертві були в переступах і в своїх гріхах, що там було доброго? Хочу вам сказати, дуже небезпечно думати, що ви особливий і кращий за інших людей. Так, ви особливий. Ви унікальний. Але коли я починаю думати, що те, що в мене є, те, що я досяг, і в мене є, що в мене є дещо, і чогось я досяг в моєму житті, і це мене робить кращим, більшим і більш достойним любові Божої, це велика проблема. Знаєте, я вам скажу так, я не знаю, як насчет вас, на рахунок ваш, але Бог мене любить не за що. Взагалі нема причини. Бог мене спас не за щось. І спас мене навіки не за щось. Я не можу Богу платити своїм служінням, якимись досягненнями. Я скажу більше. В мене дуже багато недоліків, як у людини. Так, ви зараз їх не бачите, в мене респект, вигляд, все нормально. Пам'ятаєте, я взагалі завжди вам напоминаю, паразитарний організм. 2 кілограми черв'яків, які чекають, поки наше тіло помре. Це в кращому випадку, у деяких людей більше. Це неприємно, так? Фу. Це плоська натура. І знаєте, в ній нема нічого доброго. Взагалі. І для того, щоб мені мати відношення з Богом, Він мене народив згори, як і тебе. І ми стали з вами нове створіння, яке має здібність розуміти Господа, спілкуватись з Господом, якому Бог відкриває Писання так, як Він вважає за потрібне відкрити. Але я кожного дня просипаюся, я знаю, мене любить нема за що, але Він мене любить досконалою любов'ю. Давайте з вами подивимося на один текст. Євангелія від Марка. Євангелія від Марка. Тому що ми розуміємо, що є така річ, як віра в Бога. Є така річ? І є така річ душевна віра. Є? Є така річ бісовська віра. От як би не вірити такими вірами? Знаєте, зараз наша країна йде по-справжньому через бурю. Так чи ні? Так, ми з вами в ковчезі, це 100%. Настільки Бог захистив нас, і я вдячний Богові за це. І я не хочу, щоб це мінялося. Я хочу, щоб був захист над нашим містом. Я хочу, щоб були захищені кожне місце. Але я бачу, наскільки тут Бог. І я знаю, що в Бога є намір. Є определенний намір. І церква виконує свою роботу. Я вдячний Богові за служителів, які проповідують Євангелію. Але найбільше, любов Божа саме і відкривається в Євангелії. Бо я бачу, що Бог
Знаєте, це, може воно таке вже його закатали, заїздили це місце писання, заюзали. Бо так полюбив Бог світ, який не можна любити, не за що любити. І не просто він полюбив світ, знаєте, взагалі в общем, а він полюбив тебе, мене, людей в цьому світі, що віддав сина. Тому що не було іншої можливості, як законодавчо вирішити ці питання. І Христос на Христі каже, совершенно совершено. До цього неможливо щось додати, і від цього неможливо щось, це можливо прийняти. І можливо взаємно любити Бога Божою любов'ю. Так, тому що ми схильні до гріха, у нас є ці нахильності. Може хтось каже, в мене вже їх нема, я за вас щасливий, може Бог. Але я хочу сказати, що вони є в людини. І вони проявляються так чи інакше. Але дивіться, Бог любить тебе такого, як ти є, взагалі. І коли він бачить взаємність – це взаємодія з Богом також. Це також твоя віра в Бога, це також твої, я скажу так, вірування. Ми можемо читати одне і те ж саме слово і по-різному бачити його. Ви знаєте, що є таке преломлення в розумінні людини. І це преломлення, це призма, це твердині. Чули про них коли-небудь? Ось я уявляю, може сидить людина в залі, перший раз прийшла і каже, але ж тут є якийсь схований смисл в його словах. Щось він хоче нам сказати, аби він яким чином щось від мене хоче мати. Розумієте? Можна і так розуміти. Коли людина по-особливо до вас добра, ви думаєте, а тут нема пастки якоїсь? Ну, з людьми так буває інколи. І треба бути, і обережним, і провіряти, і я згоден. Але дуже часто для нас щирість людини, вона якась ненормальна. А ви не уявляєте, що інколи щирість Бога до нас, а ми не можемо її сприйняти. Ми привикли зовсім до іншого. Пам'ятаєте той приклад? Нищий, який сидить і просить милостини. І хтось йому щиро пропонує дуже великий скарб, багатство, яке може матеріально змінити його життя. Він каже, та ні, я так не можу. Я привик, щоб мені було давали по гривні, по дві, ну, може, 10 хтось дасть, може, хтось щедрий, 20 кине. А ви не зважали, що ці нижчі, це ми з вами можемо бути. Ми так сидимо на обочині Царства Божого і просимо милості. А Бог каже, що ти тут сидиш? Що ти тут робиш за людину? І я хочу вам сказати, коли ми йдемо через виклики, нам кажеться, що Господь так далеко від нас. Я хочу вам сказати, нам тільки це здається. І сказав він до них того дня, коли вечір настав, перепливемо на той бік. І лишивши народ, узявши із собою його апостоли, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливали щовен, а щовен водою вже був переповнився. А він спав на кормі, на подушці. І вони, розбудивши його, та й сказали йому, «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав, «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них, чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякались страхом великим і говорили один до одного, хто ж це такий, що вітер і море слухаються йому? Знаєте, от те, що апостоли так реагують, вони тут, вони упрекають Господа. Чи тобі діла немає? Ти що, не бачиш, ми гинемо? У мене до вас є питання. Зараз ми не в бурі, зараз ми не в човнику. Скажіть, а чи міг потонути човник з Ісусом Христом? Справді не міг? Не міг? А може міг? А з чого ми можемо взяти? Пам'ятаєте, коли Давид хотів перенести ковчега
свій палац. І вони його так поставили на воза, і кажуть, філістимляні, і дружно повезли його в Єрусалим. І було місце, де нахилився цей візок. І Оза, один із тих людей, в кого вдома стояв цей ковчег довгий час, роками, що він схопився за ковчег, бо він нахилився. І Біблія каже, що Оза вмер від того, що він взявся за ковчег, тому що до ковчега доторкатись не можна було, крім определених людей. Розумієте, так? Взагалі ковчег ніхто не трогав. В ньому були такі золоті кільця, куди вставляли шести. І чотири людини на плечах мали його нести. Чотири левита, чотири священника. А от в мене є питання. Коли віз наклонився, чи міг упасти ковчег на землю? А як ви не впевнені, так? То да чи ні? Ну, упав ковчег, розбився, він же з золота був. Ви знаєте, що ковчег, він состояв в таких трьох частин. Середина була, серединка, золота, потім була дерев'яна частина, яка обгортала серединку, і була золота частина, і зверху була дуже важка кришка, яка одлита була, вона називалась сідалище милості. Вона була одлита з оцінного куска золота, на якій були зображені дві такі скульптурки, фігурки херувимів, які наклонились над Божою присутністю. Там було свідчення. Ну, то коли вони везли, я думаю, свідчення не було. Але дивіться, ковчег важив 2 тонни. Ви чуєте мене? І ізраїльтяни, вони знали, що 4 людям неможливо понести ковчега на плечах. Тому що на людину 500 кілограм – це дуже багато. Що було там, коли люди брали або левити, накривали ковчег і брали його на шестах на плечі? Я завжди це казав. Ковчег ніс левитів. Там діяли інші закони. Там діяло щось більше, чим люди до цього звикли. І навіть якби віз перевернувся, ковчег би не впав на землю. Бо він ніколи не був на землі, не стояв. Тому, дорогі мої, і ми знаємо, що в ковчегі було 2 комплекти заповідей. Знаєте, що було 2 комплекти? Тобто 4 скрижалі. А ну скажіть мені, чому 2 комплекти? Перші скрижалі, які були розбиті. А другий комплект, Бог сказав Моїсею, витиши і поклади потім в ковчег. Тому там було оці 2 комплекти, 4 скрижалі лежали. Розбиті і цілі. Хто такий Ісус Христос? Спокон віку було Слово. І Слово було в Бога. І Слово було в Бога. Воно спокон віку було в Бога. Все через нього стало бути. Нічого, що стало бути, не стало бути, як не через нього. І Слово стало тілом. І воно жило з нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ви знаєте, Біблія каже, що Христос прийшов, це 9 розділ послання з євреїв, з більшою і досконалішою скинією. Мої дорогенькі, ковчег – це прообраз Ісуса Христа. Оцей золотий ковчег з цими скрижалями. А Христос є Слово Боже. Він спав на човнику, який ніколи б не затонув. Навіть нічого треба було б говорити. Була б буря, був би шторм, що вам би заливало, апостоли були б мокрі, але б вони не загинули, бо з ними Господь. І що Господь каже? Ви не маєте віри. Чого ви такі полохливі, маловірні? Давайте ще одне місце писання подивимося. Євангелія від Луки. Зараз знайду. 1 вірш, 18 розділ. І він розповів їм притчу про те, як треба молитись завжди і не западати духом. Западаємо духом. І я западаю час від часу. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся. Ви знаєте цю притчу, так? Ну, прочитаємо її. І людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала,
що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. Чому? Тому що надає то. Надає то. Ну. А вона була яка? Вона була віруюча, яка взятки не давала. А що ця жінка робила, коли вона ходила? Я вважаю, що вона молилася, а потім і пішла. А він не хотів допомогти, а згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що вдовиця вся докучає мені, то візьму, обороню її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосить до нього день і ніч, хоча і бариться він щодо до них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, який я прийде, чи знайде на землі віру. Слухайте, про що він говорить? Слухайте, то для молитви дуже часто ми використовуємо навіть такий стан, коли ми не віримо. Ви чуєте мене? То він каже, що без віри він дасть оборону. А є таке, коли ви молитесь і не вірите? Або сумніваєтесь. Або що? Відповідає. Бо любов Божа до нас більше, ніж наше невірство. І його бажання нас благословити ще більше. Ви скажете, щось нове ти вкладаєш в наші вуха. А він каже все, що там нема тої віри, яку він хоче знайти. А насправді, послання до Галатів, 5 розділ, чим віра написано чинна, або яка віра має чин, або має силу перед Богом? Віра, яка чинна любов'ю. Слухайте, я хочу вам сказати, коли ми з вами переступаємо такі речі, як реалії нашого життя, як виклики нашого життя, коли ми розуміємо, що Бог нас любить, не за що, це дуже важливий момент. Ми починаємо жити в Його любові. Наша віра, вона має зовсім інший рівень. Це віра, в якій ми маємо взаємини з Богом. Коли ми починаємо через ці взаємини розуміти Бога, не просто використовувати час, що Бог дав нам відповіді, нам потрібні відповіді, 100%. Нам потрібні Божі благословення, 100%. Але я хочу вам сказати, що для нас важливіше? Новий заповіт, який утверджений на нових, кращих обітницях, чи нам важливіший той, хто дав цей заповіт? Ви бачите? Коли ми починаємо переключати з обітниць на того, хто дав, коли ми починаємо навіть десь пренебрігати тими речами, що щось може й получити, але хочемо його, Бог знаходить те, що він шукав. Бог знаходить серце твоє. І ти починаєш відкривати для себе і жити в любові. Ти захоплюєшся Господом. Тобі не треба казати: брате, сестра, Бог тебе любить. Та ти знаєш це. Ти в захваті від нього. Тільки таким чином ми можемо жити. Слухайте, іще раз хочу вам сказати. Уявіть собі сім'ю, чоловіка і жінку, де нема любові. Що це за сім'я? Це дуже важко. Це дуже важко. Таке є. Я нікого не засуджую. Ну це важко. Це, знаєте, як живуть два одіночества на одній жилплощаді. Слухайте, так буває, що Бог приходить. Бог з тобою. Бог може, як тобі кажеться, що він спить, йому діла немає. Але він з тобою. Нічого не случиться, нічого не трапиться. Але ти не розумієш цього. Ти його не бачиш. Ти кажеш: Боже, та чого це в моєму житті? Чого це в моєму житті? Я так казав Богу. Я на Бога дуже сильно обіжався. Сильно. Я йому це не казав, я ходив обіжений. Я думав, що спрацює. Бо раніше, коли я робив вид обіженого, то яким це чином це працювало, і люди мені робили те, що мені хотілося. Маніпуляція така проста. Я пробував з Богом. А він мені ще більше казав: нічого тобі не дам. Тож ти мене просиш, я тобі не дам. Я кажу: Боже, чого ти мені цього не даси? Чому?
Тому що він каже, все це тебе вкраде в мене. Бог дуже цінує нам. Бог дуже любить. Бог дуже хоче, щоб вся церква була переповнена Божою любов'ю. Слухайте, як насчет відповіді? А вони прийдуть. І прийде набагато більше. Я вірю, що коли ви захоплені Господом, коли ви Його любите, Його ж любов'ю, коли ви маєте таку здібність вертати в Бога Його любов, я скажу вам більше. Здійсниться більше, ніж ваші мрії. Ви розумієте, який Христос жених? Які Він квіти вам хоче дарити? Які дарунки Він хоче вам дарити? Як Він хоче вас обгортати своєю любов'ю? Ви скажете, та цього чогось раніше не було. Того, що була дистанція. Того, що Бог каже, не треба мені за мою любов чим сплатити. Крім взаємності я нічого не прийму. Або коли люди, знаєте, на показ кажуть, як вони Бога люблять. Я знаю, коли людина під помазанням в силі Божій не може стриматися і говорить, це захоплює всіх. А коли просто каже, я люблю тебе, Ісус, я люблю тебе, Ісус. Це просто слова такі, знаєте. Господь теж знає, що це просто слова. Нема взаємності. Знаєте, ми реагуємо на Бога, як Він наче помер і не воскрес. Ми наче говоримо з іконою, з якоюсь скульптурою. Але Він живий. Я не кажу, що Бог страдає від того, що ми Його не любимо. Бог самодостатній. Але Він розраховує, що до нас дойде і буде взаємність. А взаємність, вона побуджує нас. Я не можу сказати, що любов – це відчуття, але любов – це натхнення. Ви пам'ятаєте, коли ви влюблялись? Я знаю, що мужики влюбляються безбашенно. Жінка – ні, вона не така. І це церква, вона така прагматична. Але нехай та любов все знесе. Нехай вона нас захопить. Нехай ми, по-перше, зрозуміємо. І ще раз хочу сказати. Якщо ви будете думати, що ваші досягнення щось для Бога таке велике значить, щоб вас любити більше, ви сильно помиляєтесь. Ви промажете. Ви не знайдете зустрічі з ним. Тому що він не хоче, щоб ми йому давали якісь жалку подачку за його щирість, за його любов, яка безумовна, взагалі, нема умов. Тоді людей не треба тягти в церкву. Вони біжають в таку церкву. Бо там збираються всі ті, хто любить Господа і кого любить Він. І ця любов, вона умножується, усилюється. Є таке поняття синергія, коли один одного ми усилюємо, і це насправді. Тому я хочу бути в церкві. Я хочу бути серед тих, кого він любить, а ще більше серед тих, хто його люблять, які не носять за пазухою каміння, подлості, гадості, і щоб я сам таким не був. Але Біблія каже, коли ви ревнуєте за добре, хто вам зробить зле? Господь завжди, в ідеалі, завжди нас любить. Бачив наш зародиш в утробі. Бачив, як ми грішили, як ми ходили своїми шляхами. І він все це бачив. І він ніколи не засуджував. Він не такий. Не порівнюйте Бога з людиною. В нього все є. Йому нічого не треба. Але в нього нема твоєї взаємності, якщо ти йому не даєш. Оцього в нього нема. Це секрет. Відкрий для себе цей секрет. Не заслуговуй любов. Просто люби. Він направить твої дії. Він дасть тобі. Він все. Знаєте, кажуть, він свої проекти, він покриває фінансово. Він все зробить. І знаєте, коли є буря, і коли є шторм, і нам кажеться, що йому нема діла, він нас зрощує. Тому що не все життя, воно, знаєте, така алейка з цвітами. Услана просто розами перед нами. Настане час, коли ми підемо по цій алейці. Коли ми вступимо в ці заручені з Богом. Це весілля станеться. Але це життя, воно має суровість, воно має виклики, воно має вдари, шторми.
Але вижити і вистояти, і оздоровитись можна, коли є взаємність. По-другому не вийде. Я не хочу бути, знаєте, попрошайкою. Коли мені стільки дано, чого я буду, знаєте, сидіти і казати: Господи, та мені не треба так багато. Мені дай 2 гривні, мені хватить. Хто ще дасть 2 гривні, мені хватить. На те, щоб задовольнити якісь свої фізичні потреби. Ми починаємо жити в цій любові. Ми вже не одинокі. Скільки сьогодні християн одиночок? Скільки сьогодні зневірились в людях? Ходять в церкву, щоб врятуватись. Бо привикли, може. Я не кажу, що це найгірші люди. Ні, взагалі я цього не кажу. Але без Божої любові ми одинокі. Ми нещасні. Ми навіть коли маємо від Бога благословення, ми не розуміємо. Або кажемо: Господи, чогось так мало, мені щось не вистачає. Пам'ятаєте, Давид каже: безодня, безодню призиває голосом водопадів твоїх. Скільки б ми не приймали цю любов, її завжди буде мало. І скільки б ми не віддавали, її завжди буде мало. Це такі речі, які і насищають, і вони викликають нас жажду і голод по ньому. Тому що такого, як він, нема. Оце християнство, оце воно таке. Це описати словами не можна. І що я ще хочу, на що вас зважити? Зверніть увагу, яка у вас сім'я. Я не кажу, що ви в чомусь винні, або все можете виправити. Навіть коли нема взаємності від чоловіка чи жінки в вашій сім'ї, ви починаєте любити друг друга. Або ви починаєте просто любити. Просто любіть свою жінку, яка вас не любить. Просто любіть свого чоловіка, який вас не любить. Просто любіть своїх дітей, які вас не люблять. Слухайте, більшої, могутнішої сили, ніж ця, нема. Бо в любові є сила життя неминуче. Сила воскресіння. Я хочу вам сказати, Христос, люблячи, вмирав. І люблячи, воскрес. Він не хотів мстити за себе, хоча міг. Він воскрес, і він продовжує любити. Я хочу вам сказати, що коли любите ви, навіть те, що вмерло, воно живе. А ви скажете, де її брати? Приймати. Є тільки він, один істочник, більше іншого нема. Приймати любов. І пам'ятайте, що насправді ні мене, ні вас любить нема за що. Це дуже важлива позиція. Тоді ви не ставите себе над іншими людьми. Тоді ви такий, один із них. Але ви любимий, що вам треба? Він уже вас виділив. Він уже написав ваше ім'я на своїх ладонях. Уже все зроблено. Живіть щасливим життям. Навіть серед викликів, горя, штормів, потрясінь, насолоджуйтесь життям. Амінь. Благословляю вас на це. Слава Господу. Ми дякуємо Господу, правда? Слухайте, ви його захоплення. Він так нас любить, наче ти один на цьому білому світі, більше нікого немає. Але відкрийте це для себе. Павло каже, він осяє ваше життя своїм близьком. Боже, я тобі вдячний за моїх братів і сестер, вдячний за цю церкву, яка так багато вклала. Особливо в моє життя так багато вклала. Я вдячний тобі, Господи, за цих людей, які мене терпіли, терплять, люблять, моляться і благословляють. Я знаю, що це ти, Господи. Я прошу, благослови моїх братів і сестер. Благослови твоїм миром, твоїм оздоровленням, твоїм довголіттям, твоїми благословеннями. Я молюсь, Господь, щоб ми відчували і переживали те щастя, про яке ти говориш.
щастя бути любимим і щастя віддавати любов. Благослови нас, Боже. Благослови також ці знаки заповіту, в яких ми бачимо Твою пролиту кров, і ми бачимо Твоє розп'яте тіло. І ми кажемо, що це кров і Твоє тіло. Це сок виноградної лози і цей хліб. І нехай тобі буде за все подяка, нехай тобі буде за все слава. Навчи нас, Господи, приходити до Тебе. Навчи нас покоїтись в Тобі. Класти своє лице в Твої ладоні, Господи. Віддавати Тобі все те, що є в нас. І тягарі, і все найкраще. І не бути одиноким. Бо ми віримо, що Ти в нас, а ми в Тобі, як Ти в Отці. Да будемо ми єдино завжди. І нехай Твоя любов буде нашим підкріпленням, нашим уздоровленням, живим і діяльним в усіх сферах нашого життя. А Тобі, Господи, ми вдячні. Ми склоняємося перед Тобою своїми викликами, болями, потрясіннями. Але ми знаємо, що Ти нас не залишиш в такому стані. Ми Тобі вдячні. Амінь. Ми ці кажемо причастя Святого Духа, так? Пам'ятаєте? Давайте скажемо, благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з нами вічно. Амінь. Ви є благословення, ви є благословення. І ви є благословенні люди. Нехай це благословення вас супроводжує кожному, кожній миті вашого життя. В п'ятницю поклоніння Господу і молитва. Я буду знову молитися за вас, благословляти вас. Хочу бачити вас щасливими завжди. Амінь.